7.00, рівнесенько, і ранкове шоу «Світанок» в ефірі. Чому акцентую на цьому увагу, друзі? Тому що життя непередбачувана штука, все може бути. Прямий ефір – це доволі таки екстремальна річ. Насправді, хвилин 12 назад нас ще тут не було світла зовсім. Тому команді «Світанок» отак от величезний респект. Ми за 12 хвилин встигли просто таки зробити нереальні речі. Ви не бачили, що тут відбувалося за кулісами, як ми тут зараз всі бігали. І зараз ще половина програми буде під час ефіру і збиратися. Можливо, ведучі трошки схуднуть під час ефіру, бо будуть нервувати. Але прокинулися ми точно, однозначно. Збадьорилися, це 100%. Сподіваємось, ви збадьорилися без якихось екстремальних ситуацій цього ранку, і все пройде вдало. Тому що сьогодні п'ятниця, 11 травня. Маємо надію, що день прийде легким, і вихідні вже будуть наближатися швидше. Я тобі скажу так, знаєш, якщо навіть і була втома на кінець тижня, то зараз вона просто таки зникла. Дійсно, друзі, якщо вірите в результат, якщо цього хотіти, ми хотіли вийти в ефір, насправді, нам ось ці штуки, що пізніше, раніше, ну ні. Тому все вдалося, хочеться, щоб вам сьогодні все вдалося. Продовжуючи ось тематику вчорашнього дня, ми вчора говорили про трудоголіків, про лінивих людей, ну, більшість трудоголіками себе називають, це зрозуміло. Отож, втома накоплюється, зрозуміло, що не без цього, ми про це точно знаємо, ви також. Як же ж боротися з цією втомою, будемо ділитися рецептами один з одним, отож такий на сьогодні буде ефір. Гості, розіграші, все по традиції залишається. Якщо десь щось в ефірі будуть якісь неполадки, нагадую, що ми ще будемо збирати програму під час ефіру. Залишайтеся з нами в будь-якому разі, будемо разом знаходити виходи з якихось непередбачених ситуацій. Хочеться розпочати ефір з того, що ви, люди, знаєте про втому. Я знайшов вам двох персонажів, які точно знають, що таке втома. Санька, покажи, будь ласка. Це ось ранкові вінничани десь приблизно кожен так, що себе впізнав в цьому відео. Отож, друзі, поїхали. Нетарій Павленко в тонусі вже також давно навіть встигла тут каву приготувати зранку. А як зранку. Же? Кажу, 10 хвилин до ефіру залітаємо в студію. Ні, я ще каву зроблю. Я погоду знаю, як отче наш, тому не будемо затягувати час. Давай, друзі, ранкова погода так на 11 травня. Доброго ранку усім. Моя втома абсолютно відсутня, адже весна, п'ятниця і хороший прогноз погоди. Так, зараз стовпчик термометра піднявся до плюс 11, вологість 60%, атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 1, максимальна 29 градусів тепла. Синоптики сьогодні прогнозують нам ясний сонячний день і опадів не передбачається. Максимальна температура цього дня 20 градусів. Тепла. На цьому в мене все. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. А вам бажаю гарного настрою. Ну що ж, будемо сподіватися, що світло у нас не зникне знову ж таки в міській раді, і ми заплановуємо через півгодини з тобою побачимося ось там на екранах телебачення. Гарного дня тобі, гарного початку робочого дня. Ну що ж, друзі, а ми швиденько поїхали. По традиції нагадимо, Фейсбук, сторіночка Світанок ТВ на Фейсбуці, наше офіційне ще таке джерело, де ми можемо з вами вести діалог і спілкуватися. Окрім того, що там з'являються рубрики одразу після того, як вони промайнуть в прямому ефірі на телеканалі Віта, є інтерактив. Ви по традиції запитання саме для вас. Як ж ви боретесь з втомою, як часто втомлюєтесь і від чого? Давайте ділитися методами, якось співчувати один одному, тримати цей зв'язок, і все в нас сьогодні вдасться. Ну, зрозуміло, що втома є різна, так, як і фізична, так і моральна втома. Не буду на цьому зараз акцентувати увагу. Хочеться, щоб ви зранку зараз відпочили і від того, і від того. Деякі люди, щоб відпочити, мабуть, просто знущаються над іншими, влаштовуючи різноманітні розіграші і пранки. Ось я знайшов спеціальне відео. Я би не знаю, що я зробив би з тим пранкером. Тому що я не особливо люблю всіляких повзучих, я про змії зараз вам говорю. Нежива змія там буде задіяна, одразу вас попереджаю, бо там зараз вже думали хтось перемикатися, ні. Отож, екстремальний такий пранк, екстремальний розіграш для того, щоб всі прокинулися. Розіграш зі змії. Run.
Run. Жорстоко, я погоджуюсь, це жорстоко, але ну, ці люди але точно це покинули. Лайфхак, коли вранці їдеш в переповненому транспорті. І повз біля тебе прям плотнячок, ось так, можна дістати змію. І тут як нікого і не було. Так, ми вам не казали, що це потрібно перевірити, що це потрібно зробити, щоб потім на нас ніхто не нарікав. Ну, а часто втома через що? Тому що ми, люди, самі собі придумуємо різноманітні речі, над якими ми запарюємося після цього, над якими ми мислимо, а вони цього не потрібні. І просто самі собі створюємо перешкоди, як і, можна подумати, моральні, так і, власне, практичні. Навіщо вони це роблять, я не знаю. Люди, які створили собі перешкоди не тільки на свою голову, а й на ноги і інші частини тіла. For epilepsy. Here I go. Одвічне запитання «Навіщо?». Про запитання, які не дають нам спокою, і запитання, можливо, і риторичні, і філософські, ми поговоримо вже з понеділка, коли тут з'явиться Макс Никитенко, тож це буде згодом. Але ось ми любимо долати ці перешкоди, так? Навіщо? Можливо, ми хочемо перевірити свої сили, на що ми здатні, можливо, у нас є якісь супергеройські здібності, можливо, про це думали люди, я не знаю. Але насправді є супергерої між нас, які не лише там в фільмах Марвел, так в коміксах Марвел, наче спайдермени і різноманітні персонажі можуть виконувати трюки, є відчайдухи. Спайдермен. А, Спайдермен. Що ти робиш? Чи можливо тебе нервовий тік перед початком ефіру з'явився? Отож, насправді супергерої є і серед нас. Я хочу продемонструвати вам трюк. Не знаю, в принципі, не перевірено, чи є там якийсь момент віртуальної графіки, так, і всього іншого, але виглядає ну доволі таки реалістично. Зараз давайте разом подивимося і дізнаємося вашу думку. Отож, супермен, який робить супертрюк.
ну, круто виглядає, але так ось незрозуміло, чи очі дійсно... Очі не хочуть це, вірити, але ж бачать. Чи це правда, чи це неправда. Отож, хочеться цим відео вас налаштувати на супергеройську п'ятницю, налаштовувати чемпіони. Втома, не втома, останній ривочок маємо, щоб відпочивати на вихідних, маємо мати чисту совість ці помисли, тому що будемо знати, що все ми встигли, все ми зробили. Отож, Вінниця, чемпіони, поїхали. Які помисли вінничан під кінець тижня? Розкажуть вони нам, чи втомилися, чи ні, і як, власне, відновлюють свої сили. Про все це почуємо у рубриці «Публічна камера». Як часто ви відчуваєте втому та від чого зазвичай втомлюєтесь? Устаю, коли нічого взагалі не роблю. Вот. А так, в принципі, не часто. А яку відчуваєте більше втому, моральну чи фізичну? Фізичну. Морально – ні. Морально я дуже сильна. Ну, кому-то легше погуляти, побути наедине. Я, чесно, якщо сильно прямо устала, то мені потрібно побути наедине, самой віддохнути, ні з ким не розмовляти. Дуже рідко відчуваю втому, а втомлююсь обычно від того, що дуже много все одновременно свалюється, ти маєш все зробити в один, в два дня, і це все вместе, якось дава на тебе, і ти устаєш. Фізично я більше розвиваюсь, там, займаюся спортом, проще, а морально якось ти не особо можеш себе зберігати в формі. Як відпочиваєте? Відпочиваю, сплю. Можна подивитись так, нічого не робиш, ну, на перший погляд, але все одно втомлюєшся. Наприклад, коли якийсь цікавий предмет, так, важкуватко, але тобі цікаво і ти це хочеш зрозуміти, то все йде як по маслу. А коли щось грузить, просто не хочеться чогось робити, все через силу, то втома наближається значно швидше, звичайно. Фізично втома взагалі не часто приходить, тільки якщо з друзями десь якийсь в марафоні, як в нас був взяти участь, то так, от морально дуже сильно втомлююсь. Перевтома, хвилювання, екзамени, ще щось, змагання, ну і все таке. Від морального, тому що дуже занадто багато задають, багато в тебе предметів, все, треба все вчити. Ну просто лежу вдома. Або буває таке, що мені захотілося, я пішла погуляла з друзями, все, і в мене втома пропала. Я гадаю, що це робота, і якби швидкість світу. Відновити сили, ну, виспатись або посидіти із друзями в хорошій компанії. Ось це перша порція методів, як боротися з втомою. Про що ми, власне, сказали, що є фізична втома, є моральна. Іноді, коли ти морально втомлений, ти можеш за рахунок фізичних вправ розгрузитися, а коли ти фізично втомлений, то дійсно лягти, подивитися якесь гарне кіно або піти з тими самими друзями поспілкуватися. Можливо, відволіктися від того, що тебе болять ноги, і не мислити про це. Вінниця, про втому ми сьогодні говоримо. Річ, без якої, ну, нікуди. Ми живі створіння, і ми втомлюємося так. Для тих, хто часто втомлюється і постійно спить в будь-якому положенні, при будь-якій точці опори, чи то стоячи, чи то сидячи десь в транспорті, коли ви кудись йдете. Якщо в маршрутці хтось спить посопуючи, то це ведучі програми звуку. Це ми. Дійсно, є така річ, як мікросни. Тут головне не проспати свою зупинку. Я зазвичай собі ставлю будильничок, якщо я розумію, що мені там їхати, ну, хвилин там 20, да, і ставиш собі на вібор, щоб воно тебе розбудило. Все одно 5-10 хвилин допомагає відновити сили. Кажуть вчені, якщо хочеться трошечки поспати, цей мікросон, або хоча б навіть хочеться позіхати, то не варто себе стримувати, тому що це корисно. Позіхання, кажуть вчені, не варто придушувати, тому що вчені вважають, що це допомагає зняти саме внутрішній стрес і збадьоритися, як би дивно не звучало. Під час позіхання в мозок надходить свіжа порція крові, кисню і більш холодного повітря, що покращує, власне, і роботу того самого мозку. Тому хочеться позіхати, можна позіхати. Вчені кажуть про це. Ще є кілька порад з приводу того, як зберігати продуктивність в другій половині дня. Чому йдеться про другу половину дня? Бо зранку ще плюс-мінус якісь сили, звідкись ми їх дістаємо з цих джерел. А після обіду вже... Прийшов на роботу, поки прокинувся, розкачався, так. Якраз взяв від роботи по максимуму, попрацював, а там далі може... І все, і...
у випадках, коли вже сідає оця сама батарейка, кажуть вчені і дослідники, що втому також можна змусити працювати на вас, витягувати навіть з втоми якісь корисні речі для себе. Вчора ми так поза ефіром говорили з приводу того, що якісь геніальні ідеї підходять в станах, коли ти буквально на межі сну, свідомості і підсвідомості. Це підтверджують і наукові факти, кажуть, що після обідню втому можна використовувати для мозкового штурму. Ми більш креативні, коли втомлюємося. Дослідники з'ясували, що завдання, пов'язані з творчістю, краще виконувати у не найпродуктивніший час. Коли ми зосереджені, ми починаємо придумувати якісь логічні вирішення цих проблем. Коли втома, сіла батарейка, то приходять якісь нелогічні, а від того і творчі, і креативні ідеї. Тому втому також можна змусити працювати на себе, якісь переваги цього будуть. Тому художники і творчі люди, як кажуть, завжди мають бути голодними, знаєш, щоб їх там за вітром носило такі. Голодними, сонними. Так. Ще кажуть, що коли ви втомилися, то більша ймовірність того, що будете мислити нестандартно, як зазначає психолог Сінді Мей у журналі Scientific American, це відкриває доступ до більшої кількості альтернатив та інтерпретацій і заохочує інноваційні та оригінальні знахідки. Тут згадалися методи, коли от відомі художники себе свідомо будили, не дозволяли собі поспати, і від того знароджувалися шедеври, про які зараз всі знають. Правильно використовувати також можна після обіду свої ресурси, коли ви хочете трошечки збавити темп роботи. Ну, нібито ще в офісі знаходитися, але вже чогось супергеніального ви не видасте, то аби просто не гортати соцмережі без якоїсь користі, чи просто не спостерігати якісь серіальчики, які, в принципі, також ефективності не додадуть, кажуть, можна після обіду зайнятися своїми соцмережами, але в тому плані, аби постити щось, тому що саме після обідньої години, як підтверджує статистика, є найкориснішими в плані розвитку соцмереж. В середньому офісні працівники найчастіше відволікаються якраз таки на соцмережі після обіду. І якщо ви зайшли у Фейсбук після третьої, чому б не зробити щось корисне по роботі? Дані показують, що найкращий час для публікації в соцмережах після обіду у Фейсбук з 13 до 16, в Твіттер з 12 до 15, а в Інстаграмі близько 17 години. Тому ефективність знижується, можна все одно щось та й цікавеньке поробити. Приємно зробити для себе. Отож, Вінниця, боремося ми з втомою. Давайте підкріпимо наші сили поживним і смачним сніданком завдяки нашим гарним друзям і кулінарним партнерам, а саме вінницькому ресторану «Реберня», Вінницька «Реберня». Віта Кухар, кухар цього ресторану, приготує для вас сьогодні кускус з куркою та манго. Бон апетит! Доброго ранку, мене звати Віта Кухар, я працюю у Вінницькій реберні, і сьогодні ми будемо готувати кускус з куркою і манго. Нам потрібно крупа кускус, курка, манго, цибуля, базилік, розмарін, фізіаліс, соєвий соус, сіль, перець, оливкова олія. Для початку запаримо кускус. Накриваємо тарілочкою, щоб вона запарилася. Замаринуємо курку оливковою олією, посолимо, додамо соєвого соусу і перчику. На розігріту пательню вливаємо оливкову олію. Будемо обсмажувати курочку. Далі ми нарізаємо цибульку. Відправляємо обсмажуватися цибульку. Додаємо туди розмарінчик і трішечки підсолюємо.
додаємо манго. Будемо виймати розмарінчик. Кашку викладаємо в кондитерське кільце. І викладаємо курочку з цибулькою та манго. Це все ми прикрашаємо фізіалісом та базиліком і оливками. Сьогодні ми приготували у Вінницькій Реберні кускус з куркою та манго. Смачного! Друзі, вам усім смачного! На Фейсбук смачно напишіть нам коментарі про те, як ви боретесь з втомою. Світанок ТВ, наш офіційний канал саме в цій соцмережі. Будемо раді діалогу і віртуальному. Зараз хочеться проанонсувати гостей нашої студії. Розганятимемо п'ятничну втому і взагалі підійматимемо собі тонус перед вихідними завдяки чудовому вінницькому колективу під назвою Gypsy Voice. Будемо проводжати їх довгу, але зіркову дорогу, тому що хлопці та дівчата взяли участь у відборі на одне з талант-шоу нашої країни, а саме X-Factor, як він проходив, власне, і чим дивували вони журі, і які плани у вінницького колективу, сьогодні поговоримо. Ну і також зрозуміло, що послухаємо музику. Про усе це розпитаємо. Я просто звикла до того, що твої стичі дуже довгі. Розпитаємо про всі подробиці у вінницьких зірок, а про зірок небесних нам розкаже Марія Федорівна Влевченко. Про це ми підкріпилися їжею звичайною, зараз трошки скуштуємо інформаційною і дізнаємося, будемо сьогодні втомлюватися чи не будемо, чого очікувати від фортуни цього дня. День красуні Венери. Хазяйки 2018 року – моє найкраще вітання. Щоб вона була прихильною, одягайте ще сьогодні біле, деталі білого. Сьогодні за місячним календарем день жаби. Оце значить, щоб ми не зробили, все ніби погрязне в трасину, болото. Тож займаємося лише повсякденними справами. Нічого нового не розпочинаємо, ніяких паперів не підписуємо, ніяких угод. Залишимо їх на наступні дні наступного тижня. Сьогодні дуже добре лише займатися торгівлею. Якраз цей день сприяє торгівлі, але родзинка дня – це плітки. Хочеться і посваритися, попліткувати про сусідів, про колег, про політику. Так що сьогодні будьте обережні, особливо якщо ви йдете десь за покупками, бережіть свій гаманець, щоб його не поцупили. Сьогодні оберіг дня – це жадеїд. Його вищий сорт імперіал по вартості дорівнює смарагдам. Він як оберіг, як наш захисник, амулет, слугує вже більше 6000 років. Місяць сьогодні продовжує свій рух по знаку риб. Рибки, вони такі добрі, вони милосердні. І це дуже комфортний знак для всіх оточуючих, тому що місяць себе дуже гарно почуває в цьому знаку. І ми теж стаємо ось
такими флегматичними, ми стаємо доброзичливими, ми віримо у все прекрасне, все добре. Наш організм потребує чогось смачненького, солоденького, борошняних виробів, але не забуваємо про овочі і фрукти. Вони повинні складати 50% нашого раціону. Цей день ще називають днем, коли ми можемо запрограмувати себе на багатство. А є такі спеціальні ритуали, але будемо пам'ятати, що діткам до 7 років ні в якому разі не можна давати гроші, тому що у них у зрілому віці будуть проблеми із грішми. Але найкращий подарунок, якщо виповнилось 15 років вашій дитинці, це якраз буде гаманець із купюрами. Не можна білити хату. Ви вибілите свою вдачу, своє щастя і здоров'я. І нехай нам в усіх наших добрих справах сприяє розташування небесних світил. Нехай буде сприятливою фортуна сьогодні до вас, друзі, тому що сьогодні маєте нагоду виграти такий сертифікатик до закладу Бірен Блюз. Сьогодні там відбудеться концерт гурту Глорія. Наш номер студії 4505. Десь за півгодинки нас набирайте. Ми з вами з задоволенням поспілкуємося і віддамо цей сертифікатик. Вечір п'ятниці проведете прекрасно. На дві персони. Тож можете спланувати вечір п'ятниці. Ми сплануємо вам найближчих хвилин 8. По-перше, у нас зараз буде чергова серія мультфільму про пригоду. Води Мурак, ну а далі новини для дорослих. Після цього чимало сюрпризів. Відкинь пульт. Світанок твій позитивний ранок. За 2 години 20 хвилин із Вінниці до найкращих курортів Туреччини. Без пересадок. Від 19 травня аеропорт Вінниця відкриває новий прямий рейс до Даламану. Поки що літаки до цього турецького литовища літатимуть раз на тиждень. А від 26 травня кількість рейсів збільшиться вдвічі. Перевозитиме вінничан «Макдуглас 83». Авіаперевізники запевняють, надзвичайно надійний і перевірений літак. Даламанський аеропорт вже 3 роки співпрацює з аеропортом України. Його представник каже, давно помітили, що значна кількість туристів з нашого регіону літають до Даламану через Київ. Тож і поставили собі за мету зробити переліт для вінничан напряму з місцевого аеропорту. Тепер мікроелектроніка упродовж 16 місяців має доставити та встановити усе необхідне обладнання, аби запустити систему. Термін проекту – 5 років із можливістю подовження. Перші 4 місяці витратять на виготовлення необхідного обладнання, а потім поступово встановлюватимуть його у транспорті. Планують, що перші тести проведуть уже наприкінці 2018 року. Спершу обладнання будуть встановлювати на тих маршрутах, де вже не вистачає кондукторів. Вартість контракту із мікроелектроніка 5,5 мільйонів євро. Бодігарди зі всієї України та з-за кордону з'їхались до Вінниці на змагання з багатоборства. 1500 сміливих, загартованих, а головне – досвідчених тілоохоронців демонструють свої вміння просто неба на площі Стуса. На старті чемпіонату вправлялися із супроводу відбиття нападу, рукопашного бою, а також евакуації особи, яку охороняють. Автоматні черги, вибухи снарядів та знешкоджені терористи – усі учасники прагнуть вибороти звання найефективніше. Активнішого секюріті. Той, хто стане бодігардом року, поїде на міжнародні змагання до Грузії. Все чисто, можемо продовжувати ефір програми «Світанок». Друзі, ще раз вам усім привіт. Отож, з новинами познайомились. Дійсно, сьогодні, по-перше, заключний день якраз триденного змагання серед бодігардів. Вони ж охоронці. Кому цікаво, я думаю, в соцмережах ви з легкістю знайдете, де це все сьогодні буде відбуватися. Чи з Дімом Мінам показати? Все нормально? Оператор просто перелякався їх оцих сигналів. Діма, розумієш? Все нормально, можемо працювати. Контролюємо ситуацію. Так, і до нашої тематики, саме втома, ми повернемося трішечки згодом. Хотілося б проанонсувати вам ще інші програми, всі інші проекти, які з'являються в ефірі телеканалу «Віта», як мінімум, ось завтра.
Завтра світанок ефір традиційно не виходить, ми по суботам відпочиваємо, але без компанії вас точно не залишимо. Просто не виходимо в ефір. Без компанії, друзі, ви не залишитеся. Юлія Бабаєва, журналістка телеканалу «Віто», вітаю разом з її командою в своєму проєкті «50% професію». Завтра... вся команда. Завтра об 11 ранку відкриють всі відтінки роботи якраз таки бодігардів. Давайте один раз привідкриємо завісу і переглянемо, бо це краще, ніж розказати 100 разів. Широкі плечі, скульптурні м'язи, сталеві нерви. Буквально взгляду достатньо, щоб зрозуміти, з якої сторони нападіння. Тілоохоронці та охоронці, що для них є буденною і звичною роботою. Що означає бути щитом для іншої людини? Тоді були 90-ті роки, не треба об'яснювати, що це значить. Люди за свій кусочок хліба боролись. Відпрацювання зі зброєю та серйозна фізична підготовка. У новому випуску програми «50 відтінків професії» дивіться усе про захисників життя та майна. Отож, завтра об 11.00 вмикайте телеканал «Віта» і дізнавайтеся, що ж таке бути ось дійсно щитом для іншої людини, бодігард у програмі «50 відтінків професії». У нас на черзі, друзі, погода. Зрозуміло, що Наталя Павленко по традиції вибігла на вулиці нашого міста, перевірила на собі, що ж вам сьогодні вдягати, ну і знає, зрозуміло, які примхи будуть або не будуть саме сьогодні, 11 травня. Доброго ранку усім. Прочитала в літературі, що існує термін втомлювального сну, коли ти прокидаєшся і вже втомлений. Так ось що зі мною коїться. Але я борюсь з цим станом кожного ранку, аби з радістю розповідати вам прогноз погоди. І мені здається, що поки виходить. Так зараз топчик термометра піднявся до плюс 12, вологість 60%, атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. Якщо порівнювати з вчорашнім ранком, то сьогодні якось прохолодніше. Відчуваються незначні пориви вітру і вологе повітря. На небі ні хмариночки, яскраво світить сонце. Цей день обіцяє бути ясним, сонячним і опадів не прогнозують. Максимальна температура цього дня – 20 градусів з позначкою плюс. На цьому у мене все. З вами зустрінемось в наступному випуску. А вам чудового дня! Чудового дня, чудової погоди. Як ми бачимо, сьогодні, як мінімум, не буде капати нам на голову зверху. Можливо, хтось сьогодні вам буде капати, але ставимо блоки, налаштовуємося на те, яке сьогодні. Ніхто мені не зіпсує настрій в жодному разі. Отож, гарного всім початку завершального етапу робочого тижня, саме п'ятниці, друзі. Дякуємо всім тим, хто дописує і буде це робити. Авансовим кажемо дякую на нашу сторіночку у Фейсбуці «Світанок ТВ». По традиції, в нас є питання дня. Сьогодні у нас звучить, як ви боретеся зі втомою і чи часто вона у вас виникає, власне. Сьогодні буде персональна подяка дописувачці, бо поки що вона в нас одна єдина. Але Ліна Кобець. Професійно, це точно, дуже компетентно написала. Напевно, вона якоюсь лікарською справою займається. Написала, що тема дуже цікава, ніби як про синдром хронічної втоми. Каже, що власне такий синдром має наслідки на функціональному рівні. Причини цього пояснюється темп життя і надмірне емоційно-психологічне завантаження. Ну, каже, що розвантажитися, власне, і виправити ситуацію потрібно фізичними навантаженнями, ЛФК, масажами і, звичайно, прогулянками на свіжому повітрі, а також вітамінотерапією. Ще вона додає, що 12 травня, це завтра, день боротьби із синдромом хронічної втоми. Будемо святкувати. Так, сьогодні попрацюємо, не втомимося, а завтра просто відзначимо день боротьби зі втомою. Друзі, ось зараз зрозуміло, що коли ми стаємо дорослі, що в нас зовсім інші проблеми, інші турботи. Так, ми втомлюємося від роботи, від постійних думок, від планів, від цілей, від цього шаленого ритму. Але ось є момент, коли ми згадуємо наше дитинство. Так? І деякі моменти ти себе думаєш, от би зараз дитинство, ні б ті проблеми, про які я колись поспи, думав. Поспи, в обід просять тебе. Так, яких спати. Так? Тож у нас зараз буде можливість якраз чкурнути в дитинство і завдяки рубриці «Діти про» згадати, від чого ми втомлювалися тоді в юному віці. «Діти про» – тому. І що таке втома? Втома – це коли людина втомлена дуже, хоче трошки полежати або поспати. Ось, наприклад, моя мама зараз на роботі, і вона так хоче полежати, вона втомлюється, тому що в неї
нею там командують, на неї там сваряться. Вона так втомлюється це все писати швидко. І вона дуже хоче поспати або полежати. Коли ти устав, втомився, то можна попити водички. Все пройде. Це коли вони втомлюються садити город, коли вони готовлять, вони втомляються готовити, вони втомляються ластити по деревах вишню, брати. А так коли вони дуже трудяться, то вони устають і хочуть одягнути. Коли люди не хочуть нічого робити, втомляються. Після роботи, робота в них устає, вони устають, роботи дуже багато. А ти бувало, що ти втомлювався? Да. Коли ти втомлювався? Ну, в садочку на своїй роботі. Ще хоч втомлювався в тренувальному залі бейблейду. Ще втомлювався мамі допомагати. Втомлювався ще мамі бути директором. Повидавала усі секрети малечі, так, своїх батьків, від чого вони втомляться. Але дуже приємно, що розуміють, так, що іноді потрібно дати мамі. Як співчутлива дівчинка розповідала, каже, в неї ножки болять, неї на роботі командують. Ну, янголятка просто. Янголятка. Отож, від янголяток перейдемо до практичних речей. Пропонуємо вам сьогодні завдяки нашим друзям і партнерам, а саме арт-пабу Beer & Blues, спланувати вечір п'ятниці. Сьогодні там відбудеться концерт кавер-колективу «Глорія». Ми розіграємо два квиточки на цей вечір о 21.00 початок. Хвилин за 10-15 можете набирати телефон студії 45-05. Розкажіть які-небудь, або давайте навіть три рецепти, як боротися з втомою. Давайте тільки унікальних, там не поспати і поїсти або сходити з друзями. Давайте щось цікаве придумайте. Ми з легкістю віддамо вам за ваші поради і креатив квиточки. Вмикати фантазію. А ми поки що будемо вмикати актуальні новини. Саме їх вам приготували на цю хвилину. Вам розповім, що в соцмережах, продовжуючи тему дітей, жартують якраз таки над вічною темою батьки, діти і діти, батьки. І з'явився дуже кумедний мем. Строк до нього маленька передисто. Історія, діти, коли вони діти, знаходяться під контролем батьків, з цим все зрозуміло. Але коли ті виростають, з'являється відстань між батьками та дітьми, то батьки все одно хочуть знаходитися поруч і все контролювати. Нові технології приходять на допомогу, сучасні технології. І, власне, сценарій відеодзвінків від батьків, він знайомий всім, і це завжди проходить якось дуже кумедно. Всі ми знаємо, що батькам трошки складно розібратися з сервісами відеодзвінків, але кожен знає, як користуватися скайпом, то як мінімум. І, як правило, перший дзвінок, коли батьки тільки-тільки освоювали ці нові технології, він виглядав від них якось ось так приблизно. Саме цей мем був підписаний в інтернеті, як той випадок, коли тобі дзвонять батьки скайпом перший раз. Так, з цього мама дуже багато жартувала, сміялася, лайкала і робила репости. І, власне, популярну таку ситуацію передав зробив цю фотографію користувач Twitter. Він додав фотографію з своїми собачками, але порівняв з батьками. Завдяки цьому і, власне, вийшла така вірусна публікація. Тема батьків і дітей, вона актуальна в інтернеті завжди. Є дуже багато скріншотів, переписок з батьками, як це виглядає. Пропоную кілька ще переглянути. Забити, де кнопочка «Ептих». Насправді, мав на увазі «Enter». Мами, вони такі. Наступна фотографія, давайте переглянемо швиденько. Тут дуже розмитий щось насилає мама, каже, подивись, який гарний день, погода, пейзаж, все таке інше. Просить її дитина, син, я так розумію. Палець прибери з об'єктиву, так? Забрати палець, спроба два, спроба три, так нічого і не вийшло. Прекрасний вид, мама. Ну, думаю, що син зрозумів. Ще одна фотографія, тут спілкування з татком. Я тільки що навчився писати смс-ки,
круто, але от якби щоб забрати ці крапки, було б супер. Але легко тобі говорити через крапку. Ще одна фотографія. Тут, Ром, тобі мама написала про їхню настирність батьківську. Знають всі. Я тобі скажу, це не моя мама точно, тому що мама в мене і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Вона в мене вже досвідчений юзер, так що це окей. Ну це так, був початковий рівень. Переходимо до наступної фотографії. Думаю, вона нас буде і завершальною. Каже, мама, перестань мені міняти логотипи Google, мені подобається старий. Каже, мам, не я міняю логотипи, це Google на моєму комп'ютері, тобто це не ти. Каже, якби це був я б не їздив на Форді 2004 року. Ну, привіт усім батькам, дійсно, ви молодці, дякуємо вам за турботу і за те, що дійсно зателефонуєте, пишете, вчитесь чогось нового. Ну, це прикольно. В будь-якому віці нам приємно, так, що нам дзвонять, типу, їв, чи ще щось, ти там хоч не голодний, ну, це турбота батьківська. І рухаємося далі, друзі. Наступна інформація буде зовсім з іншої. Від сентиментів перейдемо до чогось іншого. До суворих речей, виявляється, американські гуси настільки суворі, що вони навіть полюють на алігаторів і нападають на них. Ось вам фотодоказ для початку. І цю фотографію і взагалі відео зробив гольфіст Райан Вітковський. Він став свідком незвичайної події. На полі для гольфу в американському штаті Флорида він зняв під час своєї гри у гольф, як зграя гусей гоготом просто таки проганяє з поля алігатора. І це, як ви бачите зараз на відео, в ніякому разі не монтаж і нічого подібного. Заліз алігатор. І тут хто тут хазяїн території? Це наша територія. Воно вали звідси. От що робить командна робота. Є, банда. Ну, просто такі безстрашні. Якби в житті то все мало бути навпаки. Хто тут хижак? Але ні, як ми бачимо. Закони ось... природи можна на свою користь якось повертати, як бачимо. Тож і нам все доводять, що в житті немає нічого неможливого, друзі. Якщо ви чогось боїтеся, ці страхи потрібно бороти. Ну, з розумом зрозуміло, що підходити до справи. Але ось вам в наприклад, гуси, мисливці на алігаторів. Ну і перед рубрикою «Спорт-спорт-спорт» хотілося б вам також сказати, що не кажи «гоп», доки не перескочиш. І перед тим, як все ж таки радіти і тріумфувати, потрібно також ну, легесенько, скромно. Так? Тому що можна потрапити в курйозну ситуацію, як це свого часу сталося з голкіпером леверкузенського Байеру, футбольної команди Йорк Бут. Він вратар, але він пробивав пенальті. Постійно він любив це робити, бігати до чужого штрафного майданчику, забивати пенальті, але дуже довго одного разу він порадів. Після цього, я думаю, що він зробив для себе висновки. Курйозний момент, перегляньте. Отак, 1-1. Недовго музика. Пересвяткував, тому, друзі, все має бути в міру, налаштовуйтесь на чемпіонський ранок. Ми будемо вам в цьому сприяти. Крім цього, нам допомагає ще одна потужна сила Бабаєв Джим з тренеркою Тетяною Борисовою. Сьогодні з нами позаймаються і продемонструють вправи для рук та плечей. Скоро пляжний сезон, тому підіймаємось і активно займаємося спортом. Заряд. Приводимо себе в тонус. Добре утро, меня зовут Татьяна Борисова, я персональный тренер спорткомплекса «Бабаев Жим». Сегодня я хочу предложить вам сделать упражнение для проработки наших плеч и рук. Первое упражнение будет жим гантелей на переднюю дельту. Для этого нам понадобится взять в руки отягощение. Берем гантельки, ставим их на уровне глаз и поднимаем, разворачивая руки. Делаем вдох. И поднимаем на выдохе. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Следующее упражнение – это сгибание гантелей на бицепс. Берем в руки гантели, делаем маленький наклон корпуса, буквально 5 градусов. Выводим локти слегка наперед и, напрягая бицепс, поднимаем гантели. На выдохе поднимаем, на вдохе опускаем. Выдохнули, вдохнули. Выдохнули, вдохнули. Следующее упражнение задействует трицепс. Для этого нам нужна одна гантель. Мы берем ее обязательно не двумя руками, а между пальцев. Заводим руки назад,
наш локоть должен быть попадать в боковое зрение. Опускаем ее максимально низко и разгибаем. Опустили. Подняли. На вдохе опускаем. На выдохе поднимаем. Мы проработали нашу переднюю дельту, бицепс и трицепс. Я рекомендую делать таких 3 круга по 10-15 повторений. С вами была Татьяна Борисова и спорткомплекс «Бабаев Жим». Будьте здоровыми и красивыми! Зрозуміло, що після гарних фізичних вправ також буває втома, але це втома приємна. Про втому продовжуємо ми говорити, повертаємося до тематики нашого ефіру, друзі. Кінець робочого тижня, все накопичується, тож будемо її розганяти. Якраз таки моральна втома зникає при фізичних навантаженнях дуже і дуже добре. Це не лише вивчили, не лише з'ясували, а ще й впровадили в Китаї. Там є одна фірма, яка, власне, технологічна компанія, де займаються, в основному, люди з комп'ютерами працюють. Ясна річ, є навантаження на мозкову діяльність, на зір і все таке інше. Компанія ця знаходиться в місті Чунцин. І вона зобов'язала своїх співробітників здійснювати Чунцин. Здійснювати не менше 10 000 кроків на день, передає Depo.ua з посиланням на South China Morning Post. 30-річний співробітник цієї таки компанії розповів, що в перший робочий день його зобов'язали встановити собі крокометр на додатку і вступити в загальну групу колег, який доводиться підраховувати свою активність протягом дня. Спочатку я дуже втомлювався, але потім зрозумів, що мій організм дійсно потребував такої підготовки. Зараз мої колеги ходять на прогулянки замість комп'ютерних ігор. Ну, нібито силували спочатку, але потім зрозуміли співробітники, що користь від цього є. 10 000 кроків становить приблизно 8 кілометрів або майже 2 години ходьби в залежності від швидкості. У керівництві компанії відзначили, що ініціатива спрямована на підтримку і зміцнення здоров'я та витривалості своїх співробітників. Багато з них сидять в офісі цілий день, а іноді їм доводиться працювати понаднормово. Деякі з них вже не молоді працівники, мають проблеми зі здоров'ям, тому ми зробили програму обов'язковою, аби співробітники вели здоровий спосіб життя, каже якраз керівництво компанії. За невиконання умов програми передбачено покарання, не штраф, ні, від 50 до 100 віжимань. В компанії також додали, що співробітники, які поза роботою займаються активно спортом, не будуть змушені до цієї діяльності протягом робочого дня. Така ситуація, хто після роботи тільки лежить на дивані, той під час роботи відпрацює. В обідню перерву, будь ласка, йди і віджимайся. Ну, ще один метод гарного покарання, а не гривною, як нас це роблять. Так? Отож, ще один зі способів боротися зі втомою, друзі. Нагадуємо, що зараз нас будуть говорити вінничани. Після цього, я думаю, що скоро ми якраз будемо розігрувати квиточки до Бірінблюзу на сьогоднішній концерт колективу під назвою «Глорія». 4505, телефон нашої студії. Дзвоніть, ну а поки що дивимося рецепти від вінничан, як же побороти втому. Як часто ви відчуваєте втому та що найбільше вас втомлює? Останнім часом так частенько, тому що якби я студент, от постійно треба займатися студентськими справами, там паче скоро сесія, вже курсові, екзамени. Як відпочиваєте, як відновлюєте сили? Першим ділом це поспати дійсно, от, або просто провести добрий час або навіть з друзями, або з самим собою наодинці зайнятися тим, що тебе якби розслабляє. Прийшло время полежати, я полежала. Прийшло время ночі ложиться спати, я поспала, да? Прийшов день, я його спланувала. Вот. Прийшло літо, треба відпочивати, треба планувати поїздку десь на морі. Втому часто відчуваю. Напевно, найбільше я морально втомлююсь, коли там виконуєш якісь там завдання в тому самому університеті, і ти довго над ним сидиш, і якось таке. Ну, я сама не можу сидіти над такими одними завданнями, воно морально давить, і якось так втомлюєшся від цього, і потім нічого не хочеться робити. Від буденності більше. Чому?
тому що мені хочеться постійно рухатись, хочеться постійно десь участвувати, щось робити. А коли ти з дня в день ходиш в університет, виконуєш одні й ті самі завдання, бачиш тих ж самих людей і зустрічаєшся з тими самими викладачами, то це тебе трохи умотує. Достатньо часто, якраз я устаю, іменно коли роблю якісь діла, які мені не дуже подобаються, від яких я не отримую обратної зв'язки. Так як я спортсмен, то, в общем, настроєн мій прийомник на фізичну усталость, і для мене стало великим відкриттям, що від моральної і мозкової діяльності ми устаємо ще сильніше, ніж від фізичної. Тому зараз я вважаю і ту, і другу усталость, і стараюсь з цим працювати. Як відпочиваєте? Як відновлюєте сили? А це путешествие, конечно, это проведение времени с семьей, это, возможно, какая-то классная книга и, возможно, какой-то классный фильм. Ну, чимало рецептів, ми сьогодні про них також говорили. Класна книга, класний фільм, класна музика, яка на сьогодні буде, до речі, звучати в ефірі програми «Світанок», адже гостями студії стане вінницький колектив під назвою «Gypsy Voice». Окрім того, що ми послухаємо їхню творчість, також поговоримо про їхні плани на майбутнє. Як мінімум, ми знаємо про те, що вони пройшли предкастинг одного з талант-шоу України, саме «X-Factor», як вони його проходили, чим дивували музичних творчих людей, і які в них плани саме вже на телевізійний проект і на подальші речі. Можливо, поділяться своїми секретами для тих, хто в наступному році захоче потрапити на X-Factor. Тож сьогодні зустрічаєте гурт Gypsy Voice буквально скоро. Також для тих, кому буде музики замало зранку, буде шанс послухати музику ще й ввечері. Ми будемо розігрувати буквально за кілька хвилинок. Вже можете набирати номер нашої студії, бачите його зараз на екрані 4505. Розіграємо сертифікат на двох до Beer & Blue на концерт гурту «Глорія». Ось, бачите, два телебачення. Розкажіть нам три якихось цікавих секрети, як побороти втому. Нестандартні якісь методи нам вигадайте. Ми вже почули поспати, сходити з друзями, подивитися кіно, послухати музику. Що ще можна зробити? Давайте, телефонуйте 4505 і віддамо вам два квиточки на концерт колективу «Глорія». Зрозуміло, що ще є один з моментів, як можна розвіяти втому – це комп'ютер. Ну, починається. А як же ж без них? Це буквально зрозуміло, що без фанатизму не втікати від реальності на 24 години або більше. А декілька годин, я думаю, що якраз відірватися від реальності, поринути в комп'ютерний світ – доволі таки крута річ. Якби розробники не старалися, все одно глюків в комп'ютерних іграх відбувається. Ось є пару цікавих фактів, наприклад, що відома і популярна гра «Майнкрафт», її розробив один шведський програміст. Всього один. І гра просто таки зайшла, хоча ну, я її не розумію. А ось над популярним таким шутером «Assassin's Creed», ну, не тільки шутером, аркадним шутером, працювали 500 людей. І там все одно є глюки. Як не стараються. Тож про ці глюки зараз хочеться вам показати фотопідбірочку. Як вам такий персонаж комп'ютерної гри? Ну, це не, ну, якби ти не сказав, що це глюк, я б навіть це не динозавр, це не дракон, це мав бути піхотинець. Це мав бути піхотинець. Наступна фотографія. Я думаю, що ця дівчина просто стояла навпроти цього піхотинця, тому вона настільки здивована була, що з'явилася в неї така незрозуміла гримаса. І ось так, а? Як тобі? Кремом... Ну, це в мене такий вираз обличчя, коли мені кажуть, приготуй щось. Я бачу, вона тут нібито займається поплила кулінарним мистецтвом. Обличчя попливло. Давайте, наступне фото. Просто дракон. Просто летить. Просто дракон в комп'ютерній грі. Може бути і так. Кожного свій спосіб. Боже, яке миле малятко. Як схоже на тата. Не хотів би я познайомитись з татком. Так, вийшов в нас воїн і каже, де ж це мій кінь? Де ж мій кінь-то дівся? Де припаркував? Там, а на наступному фото ми побачимо, шукати. Де кінь. Кінь ось так. Знаєш, як кажуть, нехай кінь, думаю, в нього голова велика, ось тому, можливо, мудрець якийсь. Як замовляли. Так, і він думає, де ж самій воїн? Футбол, спортивний симулятор FIFA і PS – одні з найпопулярніших, але, як ми бачимо, в них також і глюки. За яку команду він грає суддя? Він просто газон підстригав якось вручну. Головою футболіста, так. Наступне фото. Ось тут, ось що значить, наш сленг такий футбольний, кажуть, поламали футболіста. Тут його дійсно поламало серйозно завдяки розробникам цього симулятора. Ну і наостанок.
Я не знаю, чи це баскетбол, чи це що це, але рейтинг 99, подивись, саме цікаве, що справа у цієї незрозумілої штуки, яка там стоїть. Ну, я душа, як говорить. Тож, друзі, вам не глюків, вам приємного, ще раз таки, початку робочої п'ятниці. Нагадуємо, що телефон студії 45-05. Плануємо вечір завдяки нашим друзям і партнерам, саме арт-пабу Beer and Blues. Два квиточки в мене в руках на сьогоднішній концерт колективу під назвою Gloria. Набирайте 45-05. Після новин зможемо з вами поспілкуватися, а ви зможете потім ввечері гарненько відпочити. Новини і повернемо. Чекаємо на ваш дзвінок. До уваги водіїв. З 10 травня введено обмеження руху вантажівок на літній період. За інформацією Служби автомобільних доріг, цей застережний захід спрямований на збереження дорожнього полотна автошляхів загального користування. І стосується він транспортних засобів, маса яких перевищує 24 тонни. Вони перші, хто з Вінниччини пішли боронити країну. Перші, хто поніс бойові втрати. 7 загиблих, 22 поранених. Могилів-подільські прикордонники несуть службу на східних та західних рубежах нашої країни. Свою 26-ту річницю створення загін відзначив відкриттям оновленого сучасного медичного пункту та закладанням капсули під будівництво військової каплички. Отож, тепер лікарі в змозі на більш високому рівні надавати як екстрену, так і стаціонарну допомогу. Особовому складу підрозділу. На випадок надзвичайних ситуацій приймати і цивільних. Але першочергово тут проходять реабілітації учасники бойових дій на сході країни. На початку засідання виконкому міському голові Сергію Моргунову вручили медаль з нагоди 100-річчя прапору Військово-морських сил Чорноморського флоту України. Вінницький – єдиний мер, який отримав таку нагороду. Її передав уповноважений територіального виборчого округу номер 11 Володимир Савельєв. Познайомилися з новинами, пропонуємо вам іще раз, щось в п'ятницю всі не прокинулися, і ще раз пропонуємо вам, друзі, познайомитися з творчістю колектива «Глорія». У нас є два квиточки на сьогоднішній їхній концерт, який будеться у арт-пабі «Beer and Blues» о 21.00. І зрозуміло, що окрім музики, наші друзі і партнери підготували для вас гарну затишну атмосферу. Стиль заходу – це суміш ретроспективного мінімалізму, арт-деко і промдизайну. Стіни заповнені колажами. Рами ретро-реклам, напоїв, автомобілей, зірок естради та кіно. Гордістю закладу є пивоварня, яка не залишить байдужим жодного поціновувача пива. Душею пабу завжди буде музика. Замість метушливого галасу міських клубів живе виконання від кращих колективів України. Зробить ваш вечір просто незабутнім. Два квиточки, друзі. Отож, фінальний лот. У вас є буквально хвилинки 4, щоб дотелефонуватися до нашої студії. 45-05. Набирайте. Ну, а ми поки що вас загітуємо вас, чим ще можна зайнятися сьогодні у місті Афіша в Вінниці. Отож, поїхали. Сьогодні ввечері зможете завітати до Вінницької обласної філармонії. Там відбуватиметься концерт українського інді-рок-гурту «Вів'ян Морт». Гурт було засновано Даніелою Лапчиковою у 2007 року. Концерт «Вів'ян Морт» у Вінниці пройде в рамках туру на підтримку нового повноформатного альбому під назвою «Досвід». В рамках концерту співачка презентує 10 нових композицій з нової платівки, доповнивши програму вже відомими піснями, які давно полюбилися слухачам. Нагадаємо, сьогодні о 19.00 Вінницька обласна філармонія. Всі поціновувачі творчості можуть завітати і насолодитися музикою. Ну і ще чимало сьогодні концертів, як виявляється, окрім «Глорії». Нагадую, що ми розіграємо два квиточки, 45-05, швиденько набирайте. Якщо не хочете, то ми сходимо. Не є дзвінок. Як тільки сказав, що я сходжу, отак. Що за життєва несправедливість? Доброго ранку, давайте знайомитися і спілкуватися. Доброго ранку. Як звати вас? Олександр. Олександр, чому так довго телефонували? Чому так довго думали, йти чи не йти? Та до вас дозвонитися невозможно. Що таке? А можливо, всі в один момент просто вирішили тобі нестикування. Як тільки ти пригрозив, всі да. Почали. Олександр, як у вас втомою? Втомлюєтесь часто? Як боретесь з цією непотрібною нам людям штукою?
Втомлюємося часто, бо військові, але боремося так, тому що є дружина кохана і є в квартирі, що робити ремонт, а то якби це відволікає. Життя бурлить. Як так, військові знімають втому, тільки давайте не забуваємо, що ми в прямому ефірі і будемо говорити про ті речі, які можна озвучувати. Ні, прийшли, відіспались і назад пішли на роботу. У мене просто є декілька друзів військових, тому я знаю, про що я сказав. Прийшли, відіспались, пішли назад на роботу. Все дуже просто, так? А якийсь моральний відпочинок для вас? Це що, наприклад, хтось подорожує, хто на масаж любить сходити, можливо. Спорт. Біг саме краще, да. Розгружає мізки. І вдома, знову ж таки, дружина кохана, ремонт нормально відпочиваємо. Олександр, швиденько привіт усій Вінниці передавайте. Можливо, комусь персонально, частині своїй передайте. Та ні, всім вінничанам привіт, кохайтеся і будьте коханими. Все, вам з коханою два квиточки на сьогоднішній концерт до арт-пабу Beer and Blues на концерт Глорії. Гарно провести день. Дякуємо за дзвіночок і приємне спілкування. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати ці квиточки. Ще раз респект. Ми продовжимо наш ефір і хочу запитати, достатньо на сьогодні музичних планів? Чи буде ще? Ні. Хто сьогодні хоче, тож Олександр вже йде на концерт Глорії. Також було сказано, що концерт сьогодні Вів'єн Морт у Вінниці о 19:00. Також ще в одному з пабів, арт-пабів нашого міста, наших друзів і партнерів, до речі, також арт-пабу Біфітер. Сьогодні о 21:30 кавер-бенд Angry Girls, злі дівчатка у нас сьогодні там виступає. Три відділення всім відомих рок-поп-хітів у їхньому виконанні. Буде також драйвова програма, кращі рок-хіти таких виконавців, як Кеті Перрі, Леді Гага, Брітні Спірс, Адель, Онука, Скай, ВВ, Цой, Тартак і так далі. Отож, море посмішок і драйву. Отож, наанонсували вам ми чимало. Gypsy Voice, вінницький гурт, з'явиться в нашій студії вже буквально скоро. Вони вже тут мандрують коридорами нашої студії. Зараз будемо робити приготування, послухаємо музику і поговоримо про їхні пригоди на відборі до талант-шоу X-Factor, які в них плани далі. Отож, чимало чого цікавого. Все це буде трошечки згодом, буквально за кілька хвилин. А поки що час дізнатися, що там відбувається з погодою, бо планів на вечір вам насипали достатньо. А от що одягти на ці події, аби не замерзнути, комфортно себе почувати, вам розповість Наталія Павленко. Останній на сьогодні прогноз погоди у ефірі «Світанку». Як кажуть парашутисти, крайні. Крайні. Дихальними вправами я позаймалась, бадьорість накопила, тепер готова ділитися позитивною енергією і прогнозом з вами. Так, зараз топчик термометра піднявся до плюс 13, вологі 60%, атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. Порівняно з минулим випуском, погода трішечки змінилася, як мінімум стало тепліше. Відчуваються незначні пориви вітру і вологе повітря. Небо безхмарне, навпаки, яскраво світить сонечко, воно світить та гріє. Взагалі навколо благодать, все квітує, буяє і навіть повітря напоєне запахами весни. Максимальна температура сьогодні 20 градусів тепла. Синоптики цього дня прогнозують нам ясний, погожий і сонячний день, опадів не передбачається. А на вихідних нас очікує значне пониження температурних показників і в неділю прогнозують дощ. Власне, на цьому ставлю крапку і прощаюсь з вами до наступного тижня, а вам прекрасних вихідних! Усміхнена Наталя відпрацювала свій робочий день в п'ятницю сьогодні, розповіла на прогноз погоди, поставила галочку і побігла відпочивати, бо в неї вже розпочалися вихідні. Сподіваємося, дощ на вихідних. Вона каже, мені ще в інститут іти. Вон там, да? Я вгадав? Вона вже встигла повернутися. Тож з погодою розібралася, друзі. Втома, так, зрозуміло, давайте підводити риску під нашою тематикою сьогоднішньою. Будемо з нею боротися. Про фізичну втому ми сьогодні чимало поговорили. Є, зрозуміло, що і моральна втома. Як від неї позбутися, знаєш, зрозуміло, психолог. Практикуючий психолог, наш гарний друг програми «Світанок», а саме Аліна Хранітель. Давайте їй слово, ідемо. Життя людей
людини полягає з постійних змін, з постійних емоційних ситуацій, позитивних, негативних. І доволі часто буває так, що їхня сукупність настільки велика, що людина відчуває моральну втому, моральне виснаження. Моральна втома – це характеристика людини, яка характеризується тим, що людина на психологічному і на фізіологічному рівні почуває себе виснаженою. Виникає в неї інтерес до життя і виникають навіть певні труднощі з самооцінкою. Цікаво те, що моральна втома, вона діє не лише на психологічному рівні, вона діє на фізіологічному рівні. І доволі часто у людей, які морально виснажилися, спостерігаються різного роду психосоматичні захворювання. Болі в тій чи іншій частині тіла, неприємні відчуття, загострення хронічних хвороб і тому подібне. Тому як впоратися з моральним виснаженням, моральною втомою? Перш за все, слід зазначити, що для моральної втоми немає віку. Моральна втома характерна як маленьким дітям, так і дорослим людям. Тому потрібно бути уважним і розуміти, що це властиво навіть діткам. Другий момент – це вирішити свої внутрішні і зовнішні конфлікти. Намагатися відпочивати, час від часу робити певні зміни в своєму житті, подорожі, від'їзди, якісь дії, які не властиві вам в повсякденному житті. Спорт, який збагачує людину ендорфінами, позитивними такими переживаннями, зустрічі з друзями, цікаві переживання. Це все, звісно, допоможе, якщо ми говоримо про моральне виснаження на такому легкому рівні. Інколи буває так, що цього буває недостатньо. І тоді слід звернутися за допомогою до психологів і до лікарів, якщо є наслідки на фізіологічному рівні. Ну що ж, розібралися ми сьогоднішньою нашою тематикою. Чуєте, нас вже тут щось там все не просто так. Дімаса, можемо так зараз плавно з тобою пройтися ось так по нашій студії? Можемо, тому що у нас тут сьогодні стає більше. Давай далі, всіх показую. У нас йдуть останні приготування до виступу в нашій студії вінницького колективу Gypsy Voice. Ну і зрозуміло, що скоро ми з ними поговоримо, як вони там на X-Factor збираються рвати Україну. Ну а поки що давайте помандруємо світом, відправимося завдяки рубриці «Віта Тур». На скажу, острів Крит. Ти знаєш, так? Знає. Острів Крит і музична подорож в програмі «Світанок». Не вздумай перемикнути. Доброго ранку, друзі! Сьогодні відправляємося до Криту, другого найбільшого острова в Егейському морі. Його ландшафт – це суцільний контраст. Завдяки середземноморському клімату долини буяють зеленю. Водночас вершини гір убрані у снігові шапки. Перша письмова згадка про Крит датується 18 століттям до нашої ери. Згадується й острів у Біблії. М'який клімат завжди приваблював сюди нових поселенців та хліборобів. Щороку, аби подивитися на красиві пляжі та пізнати багату історію острова, на Крит приїздять сотні тисяч туристів. 80% усіх своїх прибутків місцеві жителі заробляють саме влітку, коли туристичний сезон у розпалі. Узимку Крит змінює свій вигляд. Готелі та пляжі порожніють, курорти перетворюються на міста-привиди. Однак життя на острові не припиняється. Критяни присвячують цей час собі та своїм традиціям. Місцевий клімат ідеальний для вирощування оливкових дерев. Тут ви їх зможете побачити будь-де. Оливкову олію з Криту вважають однією з найкращих у світі. Врожай збирають зимовими місяцями. На перший погляд може видатися, що оливки обривають доволі недбало. Втім, це не так. Оливкові дерева відомі своєю морозостійкістю і можуть жити по кілька сотень років. На Криті цих дерев так багато, що кожна сім'я тут щороку виготовляє десятки сотень літрів власної оливкової олії. Після того, як плоди зібрали, їх висипають у прес, де перетворюють у однорідну масу. Сьогодні більшість острів'ян використовують електричні преси. Мало хто з
зберіг традиції і чавить оливки з допомогою кам'яного пресу, який рухають віслюки. Втім, тваринам не доводиться перепрацьовувати. В середньому вони допомагають критянам 1,5 години на день. Пюре, яке утворилося, викладають у спеціальні мішки. Далі все це вміщують у ще один прес. І тільки тепер починає з'являтися відома на увесь світ оливкова олія. Що ж, друзі, на сьогодні наша подорож завершується. Побачимось у наступному випуску. Греція, Греція, острів Кріт. Ну, кавказькі мотиви в нас свої. У нас буде веселіше. Леді та джентльмени, музичні гості програми «Світанок» у прямому ефірі. Зустрічайте оваціями «Gypsy Voice». Такий музичний ранок у ефірі «Світанку». Дякуємо вам. Отож, усі музичного ранку Дімас робив максимально на третій камері нам, щоб всіх-всіх-всіх бачили. А я вам якраз, друзі, і хочу представити колектив, який, власне, тепер ви зрозуміли, чому він пройшов перед кастинг талант-шоу «X-Factor», наші вінницькі таланти, корпоративи, весілля і все таке інше, чи телефон студії. Мій телефон, ви знаєте, а ми передамо. Отож, представлю вам колектив. Ніко Запорожан – гітара, Олександр Запорожан – бас-гітара, Грав Запорожан – клавіші, Руслан Альчедаєв – барабани. Поки що сьогодні маленькі, але є великі, ми знаємо. Ну і солістка Ворона. Також є лідер, засновник, батько колективу, так, Микола Запорожан. Сьогодні він вирішив дати молодим дорогу. Каже, я подивлюся, як ви там з мене справитесь. Потім вдома зробимо розбір польотів. Отож, друзі, ми знаємо, що ви на X-Factor на відборі були. Так, це було в Вінниці. В Вінниці був відбір. Чому вирішили туди піти? У нас, до речі, є декілька фотографій. Сашка, можеш показувати, а хлопці, дівчата розкажуть. Всі йдуть, і ми пішли. Всі йдуть, і я не пішли. Ще раз? А, є фотографії. Так, ось у нас є фотографії, колектив пішов. Ну, давно думали, давно планували. Чи в цьому році ось прийшла така думка? І... Скільки сезонів вже минуло, так? Скільки прогавили сезонів? І ви нарешті зібралися. Чому так довго? Якщо чесно сказати, то у нас не було такого стремління, щоб прям бігати там за цей X-Factor і Voice. Там разные программы, которые есть, шоу. Ну, так, подумали, придумали, давай тоже попробуем, посмотрим, рассмотрим, а может, что-нибудь выйдет с этого. Но мы еще не знаем.
Я думаю, що чим тут вийде. 16-го, да, числа, ось саме травня, у вас вже буде відеокаст. В 9 ранку? Ми знаємо, що ви для того, я так зрозумів, щоб збільшити шанси, ви розділилися навіть. Окремо пішли на кастинги. Ну, як би, ми в місті і ми віддільно. Тобто... Я так зрозумів, хто прийде, або хто, ну, якщо двоє прийдуть, то в фіналі там... Просто у них є своя історія, то есть сімейна. Їм є о чем рассказать зрителю, їм є о чем донести зрителю, как бы. Так же само и у меня есть история, которую бы я хотела вот лично про себя рассказать. То есть, возможно, мы пойдем отдельно, как там уже получится, мы не знаем. То есть, возможно, мы будем вместе, возможно, мы будем отдельно. Ну, шоу бизнес хитра штука, вас там можно будет. Да, ясно. Скажу, о, ты будешь з Вінниці, то може в одному гурті будете грати. О, да, вдруг так сложно. Вінничани вже будуть знати усі секрети. Ну, до речі, хто... Ну, Gypsy Voice у нас були, власне, свого часу. Вони відкривали музичний марафон в програмі «Світанок». Хто не пам'ятає, на YouTube залазь, то там якраз історія колективу, який обкатав всю Європу і чимало країн світу, і до Вінниці повернувся. Чим на кастингах, власне, ви дивували? От для тих, хто дивиться і думає йти на кастинг, і не йти на кастинг. Як от пройти? Нічим не дивували. Просто зіграли пару пісень, їм подобалось. Все. Дуже просто. Ну, ж потрібно свою історію розказати, так? Ну, історія у них, звісно, цікава. Отець, три сина на різних інструментах. Ну, такого барабанщика нету. Ну, саме головне в тому, що на кастинге, от саме цікаве, що ми все це зробили без, абсолютно без інструментів. У мене був в руці один паспорт. Паспорт? Мой паспорт, да. И меня на паспорт сыграл. Как перкуссия. Он сыграл, не знаю, там, зубочистками, тот пальцами, ногами. Я сыпал туда риса и сделал такой шейкер сразу. Класс. И люди посмотрели, как-то не одинарно, может быть, как-то необычно, с паспортами, какие-то там зубочистки. Ну, чем вы были? Вчера было, плакала? Я брала харизмой. Да, плакала. Ну, не голосом, конечно, я брала именно харизмой своей, да. Ну, полубалась, там мальчики молоденькие сидели. Полубалась пару раз, и так получилось, ну, мы не будем розповідати усі історії, залишимо щось для телеканалу СТБ, тому що зараз ви все розкажете, потім вся Україна буде знати. Ну, я думаю, що коли ви повернетеся з X-Factor'у, то ви нам все розкажете. Там ж полюбляються сумні історії. Тож подивіться на усміхнені обличчя. Ми акцентуємо увагу, що в програмі «Світанок» всі веселі, у нас завжди позитивний ранок, потім порівняйте це все на СТБ. Я пам'ятаю своє дитинство. Значить, з мене так. Ви їдете на кастинги скоро. Є якісь завдання? Щось дають в завдання на відео? Щось підправити, можливо, скоригувати. Чим будете там уже дивувати? Якими піснями, ще чимось? Як не удивительно, дали нам на наше усмотрение. Хоча була така інформація, що некоторым говорят, вот нужно именно хит какой-то спеть, некоторым говорят свои песни. Но, в принципе, они очень осторожно относятся к своим песням, потому что никто же не знает, корректны будут они или нет. А так как они услышали на отборе в Виннице, что у нас... Не каверы, а корректные наши песни. Тобто будуть і власні пісні? Власні, так. Да. Вони нам дали можливість зіграти наші пісні. Все. Круто. Але якщо будуть наполягати на якихось конкретних композиціях чи на конкретних якихось манерах виконання, ви будете сприймати все це і піддаватися, в принципі, так? Да. До експериментів готові там хіп-хоп насчитувати? Так, ми... Хочете, що хочете, тільки приїдьте. Ми експерименти робимо завжди всі. Так сказали? Ні, я шутила. Я думав, що таке було завдання. Ну, до експериментів готові? Конечно. Ви ж... Так ми їх так і робимо всю життя. Ми всю життя експериментуємо, тому ми готові до будь-яким експериментам. Любим стилем, да? Любим стилем. Зрозуміло, коли є такий багаж, такий досвід і виступів роботи на сцені, то хвилювання, в принципі, немає, чи все ж таки воно присутнє, коли такі масштабні проекти вже? Якщо вам хтось скаже, що він не хвилюється, він скаже неправду, я так думаю, на моє суб'єктивне бачення. Тому що будь-який артист, в будь-якому випадку є якесь хвилювання. Навіть і маленьке. У кого-то більше, у кого-то менше, але все одно є якесь хвилювання. Це вже значить артисту байдуже, якщо він не хвилюється. Якщо він не хвилюється, то йому вже просто байдуже. Да, да. А так він просто переживає за результати, за ті емоції, які він буде відбувати. Є професійне переживання.
Розумієте? Я розумію. Переживання, ну професійне. Ви як ніхто нас розумієте. Без паніки, без паніки. Які цілі? Давайте ми зараз поставимо цілі, щось пообіцяємо вінничанам, до якого етапу націлені. І чи важливо перемогти взагалі ось колективу Gypsy Voice, тобі, Ворона, зокрема? Ми хочемо просто, щоб нас люди бачили не тільки в Вінниці, щоб нас бачили люди по всій Україні, щоб вони, начали воспринимать наш труд. Просто даже свои песни, которые вот ребята пишут, мы хотели бы, чтобы услышали люди их и чтобы как-то начали понимать, воспринимать. Возможно, мы станем более популярными с помощью своих песен. Вот. Да. Это наша цель. В любом случае, победа – это хорошо. Если сказать, что мы не хотим победить, это будет опять же неправда. Но в мире есть столько хороших и интересных музыкантов, что мы же не знаем, кто там будет еще. Будут ли у нас конкуренты? А может, мы займем такую ячейку, что у нас конкуренции вообще не будет. А может, будет очень большая конкуренция. Поэтому уже как получится. Ну, самое главное, не знаю, якщо налаштовані на експерименти. Мені то завжди було страшно і жалко тих артистів, знаєш, які там грають рокешник, все інше, а їх там потім вдягають в класику, в костюми квочки якоїсь, ще чогось, вони там мають грати, незрозуміло що. Ну, а якщо скажуть щось ось таке робити, що не по вашим правилам, підете звідти? Ну, що вони нам можуть сказати? В будь-якому випадку музицирують. Вони ж не заставлять нас ями копати, правильно? Там, або штукатурі. Все одно будемо грати. А яка різниця? Музика, вона в будь-якому випадку музика. Ну, і на рахунок нашої тематики сьогодні, зрозуміло, що графік, гастролі, переїзди. У вас є просто у артистів, воно є як і фізична втома, так і моральна втома. Так, я думаю, це в першу чергу навіть більше моральна втома. Як ви ось позбавляєтеся цієї втоми? Давайте рецепт вінничанам, от як з нею боротися. Як на залі, давайте. Те, що можна сказати в ефірі. Рецепт один. Хорошая работа начинается с хорошего отдыха. Вот и все. Если артист устал, как он может выражать радость? Но профессиональный артист, даже если он устал, он все равно обязан, потому что это его профессия, выражать радость, улыбку и так далее. Но самое важное в том, что я так считаю, что в каждой профессии должно быть найти хотя бы чуть-чуть какая-то индивидуальность. Если будешь очередным, то уже неинтересно будет никому абсолютно. Каким бы ты ни был дорогим или просто простым, или такого, что нету нигде, как ты думаешь. А индивидуальность найти, вот находить ее, это очень важно. И как бы уже вся индустрия к этому идет. И в музыке, и в телевизоре, и в гитарах и тому подобное. Підбиваючи підсумок, можемо зробити висновки, що секрет успіху – це професійна втома і індивідуальність. Так? Так, бути самим собою, любити свою справу. Друзі, ми вам бажаємо від усієї Вінниці успіхів на X-Factor'і. Ви нас не підведете, ми знаємо. Неважливо, чи переможете, не переможете, знаємо. Головне, щоб ви покайфували і отримали для себе те, що ви собі поставили. Друзі, ще розкажемо, що у нас в гостях сьогодні Ніко Запорожан, Олександр Запорожан, Граф Запорожан, Руслан Альчедаєв, Ворона. Пісня від вас, зрозуміло, що для ще настрою нашої ранкової публіки. Отож, гурт Gypsy Voice. Насолоджуйтесь.
Розігнали ранкову сонливість і ранкову втому гурт Gypsy Boys. Зроблять вам свято і настрій. Завжди запам'ятайте їх такими веселими на програмі «Світанок» на X-Factor. Подивимося. Друзі, у нас новини. Скоро побачимося. Ще є чимало сюрпризів для вас. За 2 години 20 хвилин із Вінниці до найкращих курортів Туреччини. Без пересадок. Від 19 травня аеропорт Вінниця відкриває новий прямий рейс до Даламану. Поки що літаки до цього турецького литовища літатимуть раз на тиждень. А від 26 травня кількість рейсів збільшиться вдвічі. Перевозитиме вінничан «Макдуглас 83». Авіаперевізники запевняють, надзвичайно надійний і перевірений літак. Даламанський аеропорт вже 3 роки співпрацює з аеропортом України. Його представник каже, давно помітили, що значна кількість туристів з нашого регіону літають до Даламану через Київ. Тож і поставили собі за мету зробити переліт для вінничан напряму з місцевого аеропорту. Тепер мікроелектроніка упродовж 16 місяців має доставити та встановити усе необхідне обладнання, аби запустити систему. Термін проекту – 5 років із можливістю подовження. Перші 4 місяці витратять на виготовлення необхідного обладнання, а потім поступово встановлюватимуть його у транспорті. Планують, що перші тести проведуть уже наприкінці 2018 року. Спершу обладнання будуть встановлювати на тих маршрутах, де вже не вистачає кондукторів. Вартість контракту із мікроелектроніка 5,5 мільйонів євро. Бодігарди зі всієї України та з-за кордону з'їхались до Вінниці на змагання з багатоборства. 1,5 сотні сміливих, загартованих, а головне – досвідчених тілоохоронців демонструють свої вміння просто неба на площі Стуса. На старті чемпіонату вправлялися із супроводу відбиття нападу, рукопашного бою, а також евакуації особи, яку охороняють. Автоматні черги, вибухи снарядів та знешкоджені терористи – усі учасники прагнуть вибороти звання найефективніше. Активнішого секюріті. Той, хто стане бодігардом року, поїде на міжнародні змагання до Грузії. Ну що ж, гаряче тут ще у студії, забути цього не було. Старло. Так, продовжуємо далі. Ну, втома накопилася також п'ятниця, фінал робочого тижня, друзі. Ще декілька фактів цікавих. Я думаю, я знову ж таки поспостерігаю, як Каріна працює, мені так це подобається. А давай ти присядеш, може вже цілком, просто ж вік, розумієте, я вже допрацюю якось, а людина на заслужений відпочинок. Мій радикуліт не дає мені спокою. Так, зараз тобі палицю принесуть, то якось допрацюю. Після ефіру поговоримо. Друзі, відійду. Жарти жартами, але хочу вам розповісти ще кілька новин. Новин з приводу креативності. Можливо, якраз таки через надмірну втому проходять якісь такі незвичайні ідеї, а результатами їх вже насолоджується все суспільство. Зокрема, у Гонконгському музеї відкрився арт-ярмарок в приміщенні готелю. Приміщення готелю перероби під такий собі виставковий простір і розмістили там експонати. Серед них була представлена робота швейцарської художниці Керол Мей. Робота її називалася «Unhappy Meal». Це така невеличка скульптура, яка імітувала коробку з їжею з відомого закладу харчування. Я лише подумав, що «Happy Meal» схоже «Unhappy Meal». «Unhappy Meal», ось так. Є одна маленька деталька, яка відрізняє від оригіналу, але задум такий. Вона, власне, авторка роботи часто створює якісь реально існуючі об'єкти, обігруючи їх, і вона вносить якісь несуттєві зміни. Ця коробка була створена за таким же принципом. Жінка присвятила роботу критичному погляду на культуру споживання. Мета висока. Коли в готелі наводили порядок, прибиральники не помітили різницю і сприйняли цей арт-об'єкт за сміття і виконали його просто-напросто на смітник. Пізніше вони знайшли коробку, але вона вже ж сильно пошкодилася. Ну, а що ж вони хотіли? Ніхто ж не розуміє, що коробка з фастфуду може бути витвором мистецтва. Ну, ти б зрозуміла чи ні? Ну, деталі бачиш, але сучасне мистецтво на місці не стоїть. Я думаю, цю експозицію також сприйняли би за безлад і спробували якось виправляти ситуацію. Хоча то також є високий задум автора, і я думаю,
бабуся моя, вона б навела тут порядок, сказала, що за безлад навели. Є якась тема, так, що ми постійно не стаємо на одні ті ж самі граблі. Так, безперервність якихось наших помилок. Головне, що знаєш, що не позаздрить сторожу, якщо там виключать світло вночі, йому буде потрібно пройти через це мінне поле. В цьому експонаті також, якби його не засклили, в принципі, просто ананас ніхто б не сприйняв, як за якийсь витвір мистецтва. Тому багато чого цікавого. У мене прийшла ідея, я сьогодні також зроблю витвір мистецтва, анчізбургер. Я просто його надкушу, поставлю, і це буде також... І скаже, що висока ідея споживання. Висока ідея. Нам завжди всього мало, але потрібно зупинитися над тим, що може нашкодити твоєму здоров'ю. А? Ти не один, хто жартує над такими витворами мистецтва. В інтернеті, в соцмережах активно все це коментують, але автор об'єкта поставилася серйозно до ситуації. Вона сказала, що не бачить в тому, що трапилося, взагалі нічого смішного. Ось так. Викинули. Пише Мех на своїй сторінці, у роботах я імітую реальність, і якщо скульптуру сприйняли за реальний об'єкт, то значить я все зробила правильно. Ось так до цього підійшла мисткиня відповідально. Нехай це буде на її совість, ці всі коробки, які називаються високим витвором мистецтва. Нормальні люди взяли сміття, викинули, і що ж ти з них хочеш? Не розумієш ти високого, Романа. Ну, успіхів їм, от якраз до успіхів хочеться приєднати вас, вінничани, тому що зрозуміло, що у кожного з нас і у кожної людини, яка досягає в цьому житті чогось, зрозуміло, що є свій шлях. Він не завжди легкий, а в більшості випадків він і важкий. Тож шлях до успіху є наша традиційна рубрика. Сьогодні ми дізнаємося про Дастіна Гофмана. Це голівудський актор з українським корінням, як виявилося. Дивимось. Те, що Міла Йовович та Ольга Куриленко українки – факт загальновідомий. Але далеко не всі знають, що українське коріння має ще один голівудський корифей – Дастін Гофман. Як заявив сам актор, він походить з родини колишніх киян. Народився майбутній володар двох Оскарів у Лос-Анджелесі у 1937-му. Його акторська кар'єра починалася на Бродвеї. Згодом було телебачення. І врешті він опинився й на великих екранах. Дебютна поява Дастіна у кіно була дуже короткою. Епізод за його участю у комедії «Вихід тигра» тривав трохи більше 40 секунд. Перший успіх до Гофмана прийшов зі стрічкою «Випускник». Вже до початку 70-х, за кількістю зіграних антигероїв, він обійшов усіх тогочасних зірок кіно. Та найбільшу славу Гофману принесли дві оскароносні роботи – роль розлученого батька соціальної драми «Крамер проти Крамера» та аутиста Реймонда Бебіта з «Людини дощу». Окрім двох нагород кіноакадемії, шести золотих глобусів та ще кількох десятків інших відзнак, Дастін Гофман отримав почесного золотого ведмедя Берлінського кінофестивалю за життєві досягнення у сфері світового кінематографа. Отак, от клас, крутий актор, виявляється, що з українським корінням, саме це, я думаю, мені допомогло досягти успіхів. Друзі, на ще є одна пізнавальна рубрика, хочеться завершувати наш ефір, якраз завершати його пізнавальними рубриками. Винаходи, ті речі, якими ми користуємося, зрозуміло, що вогонь – одна зі стихій, на які можна дивитися вічно, і зараз для нас це не дивина, він використовується повсюдно. А ось як його видобували, якими зусиллями, як це все розпочиналося, якраз зараз ми зможемо дізнатися у рубриці «Винаходи». Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про видобування вогню. Відкриття способу видобування вогню є одним із найважливіших надбань людства. Адже вогонь надавав людині неоціненні переваги. Він допомагав вижити у суворих кліматичних умовах, відганяв хижаків, освітлював печеру в темноті, пом'якшував їжу, роблячи її значно смачнішою і легшою для травлення. Згодом вогонь допомагав людині перетворювати ліси у поля, здобрюючи ниви попелом дерев. З його допомогою наші пращури випалювали зі стовбурів дерев човни, плавили метали та обпалювали
глину. Знайомство людини з вогнем найімовірніше відбулось під час лісових пожеж або вулканічних вивержень. Тепло, що йшло від полум'я та смакові властивості підсмажених фруктів і м'яса, очевидно, спонукали людину шукати спосіб самі шукати вогонь. Досягти успіхів вдалося орієнтовно 790 тисяч років тому поселенцям долини поблизу ріки Йордан. У первісно-общинному ладі використовували основні способи видобування вогню – тертя твердого дерева обм'якше, сверління та висікання із кор з каменю. Останній ж спосіб, модифікований упродовж тисячоліття, використовували для видобування вогню аж до початку ХХ століття. Опанування вогню, за твердженням вчених, дало поштовх до міграції древніх племен в інші незвідані землі. Наші предки, отримавши можливість відбивати за допомогою вогню від хижаків і маючи постійне джерело тепла і світла, відправились з Африки на північ, заселивши згодом значну частину Євразії. Вогонь також став необхідним чинником для виникнення та існування сім'ї, адже він мав об'єднуючу функцію, бо збирав навколо себе людей. Першим хімічним способом одержання вогню став каталіз, відкритий німецьким хіміком Йоганном Дебрейнером. На основі відкриття він створив водневе кресало, що, однак, мало вкрай багато недоліків і не отримало популярності у споживачів. Тож його швидко витіснили перші сірники, що з'явились у 30-х роках 19-го століття в Англії. Вони були вкрай шкідливі, бо в масу сірникових головок був введений білий фосфор – надзвичайно вогненебезпечна і отруйна речовина, дуже шкідлива для здоров'я людини. Перші ж безпечні сірники почали виробляти у Швеції у 1855 році, замінивши шкідливий білий фосфор жовтим. Тепер будете знати більше про дрібнички, які нас оточують. Розвиваємося разом в ефірі «Світанку». На сьогодні ми виконали своє завдання, та й на тиждень, власне. Багато сертифікатів розіграли, з вами зідзвонювалися, спілкувалися, коментарі читали, багато корисного розповідали. Все, можна з чистою совістю йти відпочивати. Вам фінального завершення робочого тижня з знаком «плюс». Відірвіться на вихідних. З понеділка побачимося. Каріна Приймак, Роман Гахуся, банда програми «Світанок». Бажаю вам вдалого дня і просто бомбезних вихідних. Музика для вас, для тонусу. Пока!